Новорічний турнір шахів проходить щорічно вже близько 10 років. Участь в інтелектуальних змаганнях беруть діти з різних навчальних закладів обласного центру. Обласний центр ежегодно проводить новогодній турнір по шахматам серед дітей. В рамках всеукраїнської акції «Ти сможеш, що зміг я». Діти різні види спорту люблять. Діти люблять шахмати грати. Діти з удовольствием грають, приходять займатися. Діло в тому, що вони займаються майже ежедневно, після уроків. Ну, своє удовольствие, любить види спорту шахмати. Бронзовий призер змагань Євген захоплюється шахами ще з дошкільних років. На рахунку хлопця медалі найвищого ґатунку. Мені найбільше подобається шахмати. На шахматах багато друзів, можна цікаво грати. Коли я прийшов на тренування, в мене ще не було медалі, а потім почав займатися, і вже появилося. У мене є 2 третіх місця, 1 перше місце, і на цих змаганнях я ще 3 зайняв. Семикласниця Ірина посіла в шаховому турнірі перше місце. Інтелектуальні ігри переможниця вважає дуже корисними. Не дуже хорошо знаєте математику, то саме шахи вам можуть допомогти, тому що тут розвивається логічне мислення і вам стає легше розв'язувати задачі, приклади. Ви можете знаходити різні виходи з ситуації. У гості до шахістів завітали Дід Мороз зі Снігуронькою. Святковими віршами учасники вітали маленькі сестричка з братиком Ліза і Максим. Ой, метається зима, скиню відчини, рукавички взя, мов пушинки бій. Святий Миколай, тебе ми благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою та добротою. Дай щастя нашому роду і країні, і народу. Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.